Сутичка у Нових Санжарах має резонанс не лише у соцмережах, а й у фахових колах. Медики Дніпропетровської лікарні імені Мечникова засуджують істерію через евакуацію українців з Уханю. Ніхто не має права відвертатися від хворих, адже занедужати може кожен, нагадав головний лікар клініки Сергій Риженко. Зокрема, у клініці наразі кілька пацієнтів у дуже важкому стані. Це не коронавірус, але вірусна пневмонія. Щоб ви розуміли масштаби, таких пацієнтів одразу 26. Четверо із них у важкому стані. Життя деяких тримається лише за рахунок штучної вентиляції легень. Медики роблять усе можливе, щоб їх врятувати. Одна пацієнтка вже одужує. Днями її переведуть з реанімації у звичайне відділення. Лікарі наполягають, якщо відчуваєте слабкість, важкість при диханні та довгий час тримається висока температура, викликайте швидку. Треба людей, які попали в біду, обов'язково підтримувати, робити все можливе, щоб поставити їх на шлях до здоров'я. Не палити шини, не бойкотувати, якби у нас не було тисяч операцій і тих поранених героїв, які в нас лікуються. Ми б обов'язково взяли всіх тих людей, яким потрібен карантин або лікування. Нагадаю, що 20 лютого близько 7 ранку мешканці селища Нові Санжари, що на Полтавщині, або люди, які видавали себе за місцевих, заблокували дорогу регіонального значення. Причиною пікету стало те, що евакуйованих з Уханю громадян України та ще 7 країн мали розмістити в санаторії Національної гвардії Нові Санжари. Істерія щодо можливості зараження китайським коронавірусом зростала. Учасники акції чинили опір правоохоронцям, які намагалися розблокувати рух транспорту. Почалася бійка. В результаті 9 поліцейських та 1 цивільний були травмовані. 24 активісти затримали. Із Китаю прибули 72 людини, 45 із них – українці. Потрапити в медцентр їм вдалося близько 8 години вечора. Усі у безпеці, каже Олексій Гончарук. Прем'єр-міністр України додає, підстав для хвилювання немає. Усіх пасажирів ретельно обстежували. У разі підозри на коронавірус людей на борт авіалайнера не взяли б. По прибуттю в Україну та сама процедура була проведена. Зараз всі люди, які евакуйовані, поміщені в медичний заклад, вони є здоровими. Ну, тобто немає підстав вважати, що вони мають захворювання. Зараз закінчуються останні технічні, організаційні такі заходи для того, щоб люди комфортно могли розміститися.